Так, друзі, привіт. Будемо дивитися трошки книг з макулатури за декілька моїх таких походів. Майже нічого не було. А що попалося, що я забрав, я покажу. Також сьогодні відео трошки незвичне для каналу. Буде ось трохи книг з макулатури, трохи книг мені подарували, прислали, також покажу. І дві ще частини відео. Перша частина – це все-таки ж, що там з вином, покажу. Я його вже зцідив. І також якось я казав, що розкажу про те, як в домашніх умовах коптити різне сало, м'ясо. І сама ж конструкція коптильні. Також я це вирішив показати. Ну, кому цікаво, будь ласка, дивіться. Кому не цікаво, можете переглянути книги. І на тому все. Ось це по бажанню уже кожного. Добре, дивимось. Перша книга. Видавництво «Веселка», 1983 рік. «Життя землі». От, така ось книжечка. Ці, що з макулатури, їх за бажанням, як завжди, пишіть, кому якась книга приглянулась. А ті, що мені подарували, вони мені будуть гріти душу, ті книги залишаться у мене. І тут такий, дивіться, дарчий надпис гарний. «Машеньки від мами». Ось так, 83-й, здається, рік. Така собі дитяча пізнавальна книга з дуже чудовими ілюстраціями, я вважаю. Сісти з дитиною, подивитися, щось почитати про динозаврів. Дітки це люблять. У мене є один знайомий хлопчик років 8. Він дуже полюбляє динозаврів. Він знає їх майже всі іменам ось цим. Я не знаю, як він запам'ятав їх усі. Ось така феноменальна дитина. Зустрів я його в бібліотеці. Дуже багато він читає, той хлопчина 8-річний. І дивлячись на нього, серце та душа радіє, що дитина ось так має таке читацьке захоплення. Дуже приємно. Але, на жаль, небагато я там зустрічаю такої дітвори. Ще там попадаються ті, хто приходить їм позакласне читання влітку. Потрібно щось читати. А взагалі, хотілося б, щоб більше було там такої дітвори. Так, таку книгу я вже знаходив. Десь у мене є Леонід Корнюшин «В годину смут». Отак. Дев'яносто другий рік. Так, така книжечка, добре. Дивимось далі. Персонажі слов'янської міфології. Це як словник виходить. Перун тут, переплут. Ну, я так гортав, навіть багатьох я і вперше побачив, і прочитав. Такий ось словничок цікавий. Ну, така інформація, такі ось малюнки. Навіть з наголосом, щоб правильно говорити. Це для таких, як я. От такі от справи. Дивимось тираж, не бачу. Чи наклад, вибачте, наклад. Комусь ріже завжди вухо мені наклад. Хоча, що цікаво, в книгах пишеться навіть в україномовних, пишеться також тираж. Ось так. Ось такий двохтомник, дивіться, Зощенка.
Перший, другий том. Не зустрічав окремо, зустрічав книги. У мене є і в збірках також зустрічав. А такого двохтомника ще не знаходив. Це Мінськ. Ось так. Перший том – це розповіді, фельєтони, повісті. Читав я його «Синя книга», так вона і називається, і кольором вона в мене також синя. Ну, по Зощенку багато знято таких короткометражних фільмів. І також я як прочитав, подивився там дещо. Не скажу, щоб я був так аж в захваті, але почитати можна. Ось так. Тут якісь ось і п'єси, мабуть. Який? Так. Тираж 180 тисяч екземплярів. Ну, достатньо великий. Ну, як такий, як новенький. Десь, мабуть, в серванті лежав. Добре, що не на горищі, не в сараї. Так, цю книгу також в мене є вже два видання. Здається, точно таке, таке саме і знаходив. Дитяча література. Казали мені, що гарна книга, варто почитати. 64-й рік. Повість про дитинство. Ну, про дитинство мені подобається читати письменників. Хоч то Толстой писав, хоч то Горький писав, хоч то Толстой писав тільки Олексій. Все я читав. Варто, мабуть, і мені сподобалося, я вам так скажу. Мені варто тоді прочитати і дану книгу, мабуть. Так. Ось така Хаді Іскалечена. Що це таке? Взагалі не знаю, друзі. Може, хтось знає, то, будь ласка, напишіть. Це вже 2007 рік. Ось така ось книга. І ще з макулатури покажу. Попався ось такий ось спорт. Літо, віддих, краса. Можна почитати навіть. Така ось попалась такий альбомчик. Мабуть, якийсь як путівник був. І тут з такими ось краєвидами, з такими ось фотографіями. Ох, яка краса, дивіться. Звідки це він цей? Чи це якась Югославія? Чи це Чорногорія? Що це таке? Я щось не розбирався. Ну, види гарні дуже. І запах у книги такий, знаєте, це старих фотографій альбома. От так на секунду представте, що ви в горах. Можна так відключитися від усього, дивившись такий альбом, і просто собі представити, полетіти в своїх фантазіях, наприклад, в гори. От. Ну, цікавий альбом, я ж кажу, з такими краєвидами чудовими, фотографіями. Ось такий ось кемпінг. Так. Так, на цьому книги з макулатури все. Друзі, тепер покажу подарунки, які мені прислали глядачі. Перше. І, по-перше, ось такий двохтомник Достоєвського. Перший, другий том, 50-ті роки. Мій улюблений період. Книгодруку, книгооформлення, книговидання. 56-й рік. Тут у нас повісті і розкази в двох томах. Достатньо такі тираж тут, або наклад, кому як подобається, 150 тисяч, що сюди входить. Займе місце в мене в моїй бібліотеці даний двотомник. Це подарунок, він не продається. Тим більше тут є такі твори, які я ще не читав. Буду
читати. До Достоєвського я не скажу, що я його прямо аж люблю, але до творчості його відношуся з повагою, вельми великою. Ось так. Ще тим більше, що покажу вам книгу 48-го року у мене в бібліотеці. Це одна взагалі із перших книг, які я забрав з прийомки. 48-й рік. Видання, тут наклад 10 тисяч, присутні ось такі гравюри, роман в шести частях. От, саме в такому виданні я б його й перечитав. Тут дуже цікаві гравюри ось ці. Якби ще натрапить так. Дуже цікаві. Атмосферні, як то кажуть. І така от клякса теж мені подобається дуже від чорнила. Люблю такі нюанси в книгах. Ви знаєте, хто когось вони дратують, а мене навпаки радують. Такі замальовки. Ну, покажу, думаю, вам таке видання. Так воно от виглядає. Чудова книга. Так, і від цієї ж людини. Від Олександра я отримав його книгу особисто написану ним. Ось така ось, що цікаво, я, як то кажуть, щасливий володар книги, тому що тираж цієї книги, друзі, 3 штуки. І бачите, написано тираж, не наклад, що цікаво. Ось що мене насторожує. Жартую, звісно. І тут, виходить, 2 романа. Обов'язково я їх прочитаю. Тепер ця книга, вона 24-го року. Тепер вона займає місце, ось, я дуже радий, в мене тепер є ось такий ось подарунковий надпис від автора. І я маю унікальне видання, яке я точно буду читати. Дякую, у Олександра взагалі чудова, цікава дуже людина. Він є викладачем. І от, пише також книги. В основному він викладач історії на історичну тему. Ось така книжечка тепер буде в мене в бібліотеці. Дуже я йому вдячний за Достоєвського і за його особисті такі твори. Так, а це вже такий собі посилочка подарункова від Юрія Стадничука. Я бачив колись, якщо з ним був взагалі незнайомий на іншому каналі, він показував свою графіку. Ну, і я не міг себе здержати, щоб не виклянчити у нього для себе. Ось такі його роботи. От. Дуже вони мені подобаються. Я їх оформлю, куплю якісь рамочки для них і будуть висіти, гріти мені душу, що маю ось таку ось графіку. Дивіться, це взагалі бігущий чоловік Стівена Кінга під псевдонімом твір виходив Бахман, був у нього там Річард Бахман. І дивіться, на чому зроблено, що також дуже цікаво, як на мене. Райнінг Мен, Стівен Кінг, Річард Бахман. Також я оформлю для себе, пан Юрій, дякую вам, якщо ви дивитесь. І книжечки також покажу від пана Юрія. Ще він мені там цукерок, такий пакунок прислав. Ну, цукерки дуже швидко і з'їлися. В мене претендентів дуже багато на них. Так, дивимось. Ось така книга. «Привратності судьби». Чудово, будемо читати. Будемо читати. Це як щоденник. Це спогади і щоденники письменника. Будемо читати. Так, далі. Ось така ось книжечка. Ось такі ось палітурці саморобні, але то нічого, тому що це Арсеньєв 50-х років, це «Сквозь тайгу», тут і ще входить один твір, зараз ми подивимося, який. Так, «Сквозь тайгу»,
Так, і в горах Сіхоти Аліня. Може, не так, друзі, наголос, як завжди, вибачте мене, будь ласка. Ось тут я буду читати саме в цих виданнях, яке він мені прислав. Це ось два його твори таких, з такими замальовками. Він розказував колись про Арсеньєва, показував свої видання, допоки він не придбав 49-го року. Ну, там вони трошки, книга трошки кращі, в кращому стані. От. А до цього у нього були ось ці. Це саме його книги, що мені особисто мені гріє душу, я буду їх читати. От. І також Арсеньєва в дєбрях Уссурійського краю і Дерсу Узала сюди входить. Буду читати саме в цих виданнях. Хоча в мене також в бібліотеці присутні книги ці. Але з такими малюнками це особливе задоволення читати такі книги. Ось такий коцкомплект. Чотири твори основних даного автора. Тепер вони в мене є в таких ось виданнях. Далі. Також «За мертвими душами» я читав, брав у знайомого, а в мене тепер є і свій екземпляр. Ну, також знакова для мене книга. Я себе деколи відчуваю героєм даного роману. Хто читав, той знає, про що він. Ось так. Також Чудакова «Лежиться мгла на старій ступені» обов'язково прочитаю. Я також рекомендації про цю книгу колись дивився від пана Юрія. Буду читати. Буду читати і свої відгуки також розкажу. Ось так. Непочатий, як то кажуть, край роботи. Так, і покажу також от Дерсу Узала, яка в мене була. Ось така ось Арсеньєва. Це серія пригоди. Так, подорожі, фантастика. Хоча тут теж є своєрідні, якби, такі зображення цікаві. В основному ось такі напівсторіночки, бачите? Теж цікаво. Можна читати твір і дивитися, порівнювати, наприклад, зображення, що дуже цікаво. Теж чудова книга. І ось знаходив я ось таку Арсеньєва, тут Дерсу Узала, але, на жаль, вона взагалі без зображень. Звісно, маючи ось таке видання і ось таке видання, то я виберу, звісно, ось таке, тому що зображень більше. Такі ось подарунки. Дякую пану Юрію. Книги від нього гріють особливо моє серце, як подарунок такий. Добре, продовжуємо перегляд відео. Кому хто бажає, друзі, ось, будь ласка. Так, друзі, будемо дивитися, як я стіжую вино. Я покажу ось на прикладі баночки одної, так приблизно, кому цікаво. От пройшов якийсь час, рівно десь 30 днів після того, як воно вже виграло, ось такого воно вже кольору, освітлилося трохи. Є ще декілька банок мутних. Вони хай ще стоять, ще осідають. А ті банки, які вже ось такі, я їх буду стіжувати, тобто знімати, як то кажуть, з дрожжів. Є в мене така от шлангочка. От, і по законам фізики рідина у нас рухається вниз. Ми зараз його, бачите, одна баночка ось тут стоїть. Це в мене підсобне таке приміщення, друзі. Тут, бачите, і клей, і розкладушка літом виносиш, можна на вулиці почитати. Тут якісь ось, це я як дрова
Привозив, різав, і тут залишились така тирса, там кусочки деревини. Я також це зібрав, не викидав, пригодиться, якщо буду палити. От. І беремо ось сюди в баночку ось цю трубочку. Мені трошки незручно, звісно. От. І легенько поцмокаємо, і рідина потече туди. Треба це робити обережно, десь до ось цього ось рівня, щоб оце все дрожжі оці всі, щоб вони залишились в банці. А потім баночки миємо і на наступний рік складаємо. Бо в мене це особливі баночки, я ж казав, вони для консервації не годяться, вони вибрані де щось як нащерблено, так ця банка і на вино годиться, а на консервацію вже не годиться. Ось саме вино, як воно виглядає. Так, покажу. Бачите, тут ще навіть перчатка так. Оцих дві банки, про це ще йде. А в інших банках уже я бачу, що можна їх стіжувати. От. Оце ще кольором таке. Ну, зараз буду стіжувати. Вже покажу, як стідив одну. Так, дивимось, друзі. Ось, бачите, баночку ось цю зцідив. Все, що тут які процеси йшли, вони ось тут залишились сліди. І самі дрожжі залишились. Бачите, ось так, трошки там вина залишилося, але нічого. Будемо це все мити. От, а зараз покажу ж ту баночку. Ось вона, будь ласка, дивіться вже. Вино. Ну, трохи більше, виходить, десь, мабуть, зо 2 літри майже. Уже таке чистеньке. Потім воно, так на сонечко, як воно грає, як ізумруд на сонці. Бачите, трошки воно такого собі кольору, але з часом воно відстоюється. Також появляється невеликий осад. От, я їх так стіжую десь ось так і обов'язково накриваю капроновою такою кришкою. Ця, що під огірки солоні, хто консервує, то знає. Дуже плотною капроновою кришкою. Навіть їх можна запарити, щоб легше було накривати, тому що вони туго заходять. Ось такий ось собі процес. Але це вже самий один із приємних процесів. Тому що стіжувати вже готове вино. От. А самий основний гарний процес – це його вживати. Але, друзі, пам'ятаємо, вживати, звісно, з розумом. Тому що трьохлітрову банку зараз не треба пити. Так, 2,5 можна, а 3 не треба. Жартую, звісно. Стаканчик якийсь собі, коли захочеться, або свято якесь. І, що цікаво, от бачите, я стіжую з одної банки в іншу баночку, да? І змішується. В кожній банці все рівно індивідуальний смак, а потім воно перемішується, і цей смак взагалі стає унікальним. Ну, така в мене методика. Нічого, крепкеньке таке, я от як сьорбав, засьорбнув. Получилось, кажу, ці дві банки, тут ще процес іде. В мене вони залишаться. А це постіжую, бачите, як бурно ще все йшло, наш хрустить. Тут піднімалося це все дрожжі. От, навіть ось ця банка так взагалі зірвало. Тоді я на наступний день як знімав, приходив, зірвало повністю з неї рукавичку і прийшлося швиденько нову ставити, бачите, і вже скотчем я замотав, щоб було більш якісно вона прилягала, не злетіла. А так, такий от такий, як то кажуть, незамисловатий, я вважаю, процес. От, для себе потратити, якби, час можна з користю, як на мене. А там хто його знає. Все, скільки літрів получиться уже чистого,
Також я скажу, коли все стіжу. От так, друзі, добре. Надіюсь, була корисна комусь така інформація. Може, хтось також робить. Пишіть свої рецепти. От, з задоволенням почитаю, послухаю ваші думки. Так, друзі, вирішив же ж я подивитися, яке воно заміцне цього року. Є в мене, бачите, такий от прилад незамисловатий, винометр, цукромір. Ось так. Виномір, цукромір. Коштує він недорого, друзі, 25 гривень в минулому році, здається. Я купляв, мені стало цікаво, скільки ж там, що ж я роблю, а то так на осліп. Так, цукру, он бачите, майже нуль. Ну, в минулому році я так само десь відсотків 5 цукру. Ось так, відсотків 5, а показує, наскільки воно міцне. Майже 12, друзі, он, майже 12, це треба, щоб стінок не торкалося, воно тобі плавало спокійно. Цукру 0 і майже 12 оборотів, як то кажуть. От, та, точно таке саме в мене було в минулому році. От, я робив все так, як і... От, бачите, там позначка 12. Майже 12, можна сказати 11,8, десь так. От, бачите, там 14 і під ним 12. Ну, ось таке вино. Саме головне, що я їх... Його зробив ось сам. Все це природнє, все натуральне. От. І від того воно ще смачніше, тому що зроблене своїми руками. Ось така ось вам інформація. Ще все не стідив, ще вставлю, коли все стіжу і скажу, скільки літрів. Так, друзі, що ми маємо? Он дві баночки ще залишилось. Хай вони ще трошки постоять, там ще якась реакція, я бачу, в них є. Я їх пізніше зілью, десь через неділю, мабуть. А це, що злив, вийшло ось 10 банок. Це в нас 30 літрів, 3-літрові баночки. І ось така одна неповна. Ну, коли все зілью, я так і думав, десь 35-36 літрів буде. Мабуть, навіть 37. Навіть, мабуть, 37 буде. Уже є отут майже 33. Ще би трошки. Ось такий ось результат. Буду зносити це все в підвал, в темне, прохолодне місце. І там воно буде ще освітлюватися. Воно має стати таке прозоре, прозоре. Ось так, друзі, такий ось процес, таке ось вино від книжкових байків. Дякую. Так, друзі, як і обіцяв, якось покажу коптильна установка 1.0. Жартую. Дивіться, розкажу принцип дії для початку. Маємо ми ось такий ось таку ось духовку. От стандартну, вона вмуровувалася в грубку і в ній там випікали хліб і так далі, пекли, запікали все. От, але є нюанс щодо неї. От, у мене вона, бачите, виробник Крас, отут Кразовський завод, оце звідти. Що потрібно, на що потрібно звернути увагу, коли вибираєш саме для себе ось таку ось пічку? Дивіться, є такий нюанс. Вона має бути товстостінна. Є тонкостінна, тобто ти так стукаєш по ній, і метал аж так не бринить, а коливається взагалі. От, відкрию її. Тобто товщина стінки має бути хоча б десь зо 3 міліметри. Ось, тобто товстостінна, тому що відкритий вогонь
тут значно впливає на неї. Ось я вам покажу, навіть така товстостінна, вона потихеньку розслоюється тут, кусочки метала при горінні відпадають. Тобто, щоб вам надовше хватило, потрібно, щоб вона була товстостінна. Це перша така умова. Далі, що ми робимо? Ось такі ось просверлюємо отвори. Для чого вони потрібні? Ось маємо такі ось, як бачимо, прутики. От, відмічаємо і просверлюємо. Для того, щоб ось на таких ось алюмінієвих, бачите, ось гачачки, самі звичайні, потім населяємо на них сало, м'ясо, хто що має, хто що планує коптити. І отак розкладаємо. Я покажу, коли буде вже, коли буду розкладати. Все побачите. Зараз її буду чистити. З минулого разу не чистив. От, що ще саме про конструкцію. Мені розказав про неї людина, яка працювала в лісництві. Тобто, як то кажуть, не знаю, як перекласти, єгер чи як. Тобто, він тут і рибу в ній можна коптити, і м'ясо можна коптити. Вони в лісництві собі зробили ось таку і користувались. Це він мені про неї показав, розказав принцип, і я собі ось таку ось зробив. Далі, що потрібно ще знати, друзі. Ось беремо, бачите, у мене є ось така ємність, куди стікає і капає жир. От, тобто беремо якийсь лист жесті і отак вирізаємо, загинаємо, можна по-різному. Це для того, щоб капав сюди жир. І трошки робимо меншу, звичайно, цю ємність, щоб вона гарно сюди заходила. Далі, дивіться, ось такі ось в мене тут знаходяться кусочки цегли. Один і другий кусочок. Принцип дії самої коптілки такий. Ми, виходить, натесуємо сюди. От, бачите, це вже вигоріло, прогоріло. Натесуємо сюди такої, як стружки. Можна мілко. Я не мілко роблю. Я роблю ось такі крупненькі. От, як бачите, ось вони, що від них вугля вже тільки лишилося. От, вогонь ось тут ось розпалюю, горить, метал нагрівається, стружка починає тліти. От, і так проходить процес коптіння. Далі, перед тим, як накриваємо кришку, використовуємо якийсь цупкий такий матеріал, як прокладку між кришкою і основною частиною самої коптильні. Це для того, щоб дим міг спокійно виходити, який утворюється від оцих, від цієї щепи. При тлінні її, вона не горить, вона тут тліє, тому що тут відкритого вогню немає, відкритий вогонь з іншої сторони нагріває це все. Так, що ще розказати? Скільки коптити, друзі? Коптити потрібно десь хвилин 15 після того, як ви побачили, що починає просочуватись ось тут дим. Засікаєте собі хвилин 15. Більше не потрібно, тому що стає воно таке більш чорне. А менше треба, щоб все-таки ж пройшло воно все димом і набралося ось цього запаху. Далі, ще така інформація. Яке використовувати дерево? Дерево потрібно використовувати вільху. У нас тут вона росте попід річку, дуже легко її піти собі нарізати, як я і зробив. Ось, можна і суху, бажано така, щоб вона була полув'яла. Ну, я використовую суху. От, вона також не в всіх регіонах вона росте. От, тобто, але у магазинах, там, де продають там щось охота
рибалка, щось таке, полювання, рибалка. Там продаються суміші прямо для копчіння. Можна використовувати також ще трошки грушки додати. Ну, найбільш мені подобається саме вільха, тому що вона має навіть такий, знаєте, запах дуже солодкий і від неї. Ну, приємно коптити саме на вільсі. Я використовую тільки її. Так, добре. Ось така вам по конструкції. Я думаю, все зрозуміло. Що для цього треба? Ось така болванка металева. Скільки сюди влазить? Ще також така інформація. А влазить сюди десь приблизно у мене, я так розчитую, 4 куска, так, щоб вони одне до одного не торкалися. От потім обережно закриваємо через прокладку і розпалюємо. Ну, це я все ще покажу. Добре. Так, друзі, покажу уже те, що буду коптити. Ось таке, така почеревина. Вона зварена ще вчора. От, вона вистигла вже, все. Я її відварюю. Тобто в мене таке варено-копчене виходить. Можна і не відварювати. Можна засолити сіль, сахар. От, там можна трошки поперчити. Воно там помаринується, чесничок помаринується. І так коптити. Я пробував і так, і так. Ну, мені більше до вподоби вже проварене. Воно вариться, якщо почеревина звичайна, підчеревина, вона вариться, виходить, десь хвилин 15 її можна. От, ось вона також. А є у мене ще, я купляю, ось, наприклад, це вже щоковина. Щоковину треба відварювати уже довше. Її потрібно десь 25 хвилин, тому що вона більш жорстка. От, її, щоб вона була м'якенька, тобто виделка повинна з легкістю входити. Тоді вона вже готова. Ну, додаємо тут по смаку. Бачите, в мене тут, залишки кропу. Хто як любить, по солі солимо і додаємо. От, я люблю не дуже солене, тобто краще досолити. От, ось такий об'єм. Це мені на два рази. Треба буде два рази десь коптити. За один раз все не поміститься. Використовую я також отаку капронову, получається, нитку, шпагат, от, для того, щоб підстрахуватися. Тобто я трошки його заматую, так, і такими крючечками, от, бачите, продіваю саме сало. Ну, тут має бути нитка, це для того, щоб не впало, не дай Бог. От, бо бувало і таке, без нитки в мене воно бувало і падало. Особливо рибу треба добре. Рибу я не сильно коптив, декілька раз коптив. Ось, ну, що ще сказати. Зараз буду його обмотувати, продівати і готувати, ставити вже, покажу, коли воно буде вже висіти в коптильні. Ну, ось так, не дуже незамисловатий процес, друзі. Все, буду далі займатись. А, ще скажу, знаєте що? Скажу, що, наприклад, щоковина у нас коштує 50 гривень. Ну, вона коливається впродовж року. Коли 70 вона коштувала, коли 60. Зараз вона коштує 50 гривень кілограм. Почеревина коштує, здається, 150 у нас за кілограм. От, вже копчене, получається, копчений виріб також в магазині є. Не знаю, правда, як там його коптять. Ну, точно не так, як я. Сам все проконтролюю, все зроблю, як для себе. Дуже буде цікаво. Так, збили мене трохи з пантелику. Так, що я казав? А в магазині коштує 300 гривень почеревина копчена, а щоковина там щось в районі 200 з чимось, до 200. Ось так буду мотати. Так, друзі, стосовно щіпи я покажу. Бачите, це я
весною, спиляв таке деревце, от собі порізав на такі брусочки, воно за літо гарно висохло, тепер таке легеньке. От я собі натесую ось такі ось, бачите, виходить така щепа. Також в мене є ще таке старе дерево, не трухляве, але вже дуже і дуже сухе. Також я його такими шматками відрубую і встелюю, виходить, дно. От, воно, саме ця щепа тліє і дає такий неймовірний запах. От, я вже почистив і отак розкидаємо рівномірно по днові. Кожного разу стараюся чистити, тому що залишки жиру залишаються, особливо ось на цій ось поверхні. Якщо вона буде дуже грязна, при нагріванні буде все капати і такі будуть чорні плями на продукті. Ось так, це що стосовно щіпи. Так, буду, бачите, ось так, в принципі, достатньо. Далі зверху кладу ось цей лоток, для того, щоб капав жир, він не доторкається донизу, через те, що там по кусочку цеглини. От, і все, все, що тут от на цих висить, при температурі воно капає, і вся рідина залишається в цьому лоткові. Так, друзі, ось так це виглядає. Я завантажив 7 кусочків, взагалі влазе 8, як я і казав, але в мене ще на один заклад є, то я не став їх тулити так сильно один до одного. Ось так, зараз закриваю кришечку, так як я і казав, тут у мене така от подвійна така тканина, для того, щоб димок міг проходити. Все, і буду розпалювати, далі тоді включусь. Так, буду, друзі, розпалювати. Ось, будь ласка. Ну, бажано, бачите, не книги використовувати на розпал. От, як мені там багато хто пише. Звичайні ось такі ось папірці. От. Приліпив я її сюди, бачите, книжкову тему. Ну, так, добре, буду розпалювати. Так, друзі, процес іде, розпалили ми. От, чекаємо, поки ось тут такий піде з шпаринок оцих димок. Тоді можна відлічувати хвилин 15. От, після того відкривати і доставати вже закопчений продукт. Так, друзі, не знаю, видно чи ні, але ось саме через шпаринки розпочався ось такий ось процес, іде димок, тобто щепа уже тліє. Ось ми, о, дивіться, тут гарно видно, ось так. І пахне дуже-дуже таким солоденьким запахом вільха. От, все, після цього ми посікаємо хвилин 15. І чекаємо. Ну, звичайно, мабуть, у зимній період треба трошки довше. Зараз можна також трошки й менше, не 15. Ось гарно вже видно, як іде димок звідти. Бачите, вже тліє. Все, буду засікати, друзі. Так, а ось процес уже йде значно активно. Бачите, як димиться там, коптиться і шкварчить уже. Не знаю, чи вам чути, але вже. Так, ну що, друзі, подивимося, що виходить. Буду відкривати. Все гаряче. От. Ось так, раз, легенько. І відкриваємо. А тут ось таке ось виходить, така ось виходить картина. Все шкварчить. Це такого золотистого кольору, неймовірний запах.
показую вам, от бачите, відкрив тільки, що виходить. Так, як це не обпектися, а обпечуся. Потрібна якась тряпочка. Ці ми знімаємо, які нам слугували для того, щоб дим просочувався. Так, треба достати вам, показати. Ай-яй-яй-яй. Ось що виходить, бачите, такого золотистого кольору, ну, на мій погляд, апетитно виглядає. От, що важливо ще сказати, я вам хочу розказати. Важливо, що після того, як ти його достав, оце все, трошки воно охололо, відрізав ці шпагат. Ну, хтось каже, що шпагат не можна застосовувати. Я скажу, що є, друзі, також і різний шпагат. Кому подобається, можна бічовку взяти тканеву. Мені вона не подобається, тому що від неї ворсинки залишаються. Тому я використовую саме ось такий. От, що ще сказати? Потрібно десь, щоб цілий день наступний це все вивонялося, як то кажуть, вийшов трошки запах, бо він дуже концентрований, дуже різкий. Якщо просто взяти і зараз почати різати і їсти, це трошки буде неправильно. Добре, зараз я його достаю і вже в тарілочці зніму. Так, витягнув, ось так воно виглядає. Друзі, уже в готовому, як то кажуть, вигляді. Можна хоч сало коптити, хоч почеревину коптити, хоч м'ясо коптити. Ну, я, мені подобається, пробував по-різному, коли воно варено, копчене все-таки. А ви, можливо, хтось зацікавиться, можливо, комусь щось із цього буде корисна інформація. Ось, будь ласка, такі от справи. Смачного, друзі! Так, друзі, другий раз я вже скоптив. Все, тепер у мене воно тут буде стояти і вивонюватись, як то кажуть, до завтра. А потім я його пакую і в морозилку складаю. Звісно, літом не так воно йде, а от зимою на бутерброд дістав, коли захотілося, і з'їв. Ось так. Добре, я ж кажу ще раз, надіюсь, що комусь така інформація буде корисна, хтось для себе щось цікаве дізнається. Звісно, трошки не книжкова тема. Ну, в морі книжок додамо краплину сала, як то кажуть. Ось так. Добре, щасливо, друзі, до нових зустрічей.